Сьогодні 10 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 10 травня в Україні світі відзначають Всесвітній день руху для здоров'я. Здавна людство відомо, що рух продовжує життя, а його відсутність негативно впливає на організм. Малорухомий спосіб життя називається гіподемією. За гіподемії погіршується обмін речовин, що викликає зниження функцій центрально-нервової системи. Тому головною метою цього дня є спонукати людей до фізичної активності. 10 травня також Всесвітній день господарювання. Присвячений він оцінці роботи професіоналів з управління об'єктами, які відіграють вирішальну роль у гарантуванні безпеки, стійкості та ефективності будівель та інфраструктури. Ця сфера вважається складною і відповідальною, вимагає високого рівня знань, професіоналізму і навичок. А ще 10 травня святкують День довіри своїй інтуїції. Головна мета цього дня – спонукати людей дослухатись до свого внутрішнього голосу, довірити інстинктам. Інтуїцією називають вміння зрозуміти щось негайно, без необхідності свідомого міркування. Завдяки цьому потужному інструменту люди приймають рішення, вирішують різноманітні проблеми та орієнтуються в життєвих труднощах. Цього дня народилися 1961 рік український поет і видавець Іван Малкович.